Всім привіт! Сьогодні я вирішила попрацювати над своєю англійською, оскільки те, що я тут вже живу 7 років, це не означає, що в мене дуже високий рівень англійського, в зв'язку з тим, що я завжди обмежено спілкуюся там суто по своїй професії, там обмежений в мене лексика дуже обмежена, маю на увазі, і мені потрібно покращувати, збільшувати ніби запас слів моїх. І сьогодні я вирішила просто перекласти, попробувати пісню. Побачимо, що з цього вийде. Так що почнемо. Сьогодні вибрала пісню Flowers. Хочу подивитися, про що ця пісня. We were good. We were gone. Бачите, як вони говорять, ми були добре. Ми були золото, да? Ну, це не можна перекладати напряму. Це потрібно розуміти, що вони просто говорять про відносини. Відносини в них були досить добрі. Ми жили ніби в нашій мрії, яка ідеальна мрія, така якась була в них, і вони ніби жили в цій мрії, яку не можна продати. Ну, це, тобто, в них відносини були досить-досить хороші. We were right, till we weren't. Тут теж кажуть, ми були праві, поки ми стали неправі. Так не можна перекладати. Тут, мабуть, вони мають на увазі, що у нас були хороші відносини, але потім щось пішло не так, і відносини почали руйнуватися. Я так собі думаю. Built a home and watched it burn. Ми побудували будинок і побачили, як він загорів. Тобто у нас були хороші відносини, я так собі думаю, але потім щось пішло не так, почали руйнуватися. Я не хотіла тебе залишати. Я не хотіла тебе обманювати. І я починала плакати, але я починала згадувати. Я сама можу собі купити квіти. Я сама можу написати своє ім'я на піску. Я сама можу з собою спілкуватися часами, просто годинами. І говорити про такі речі, які ти не розумієш. Я сама можу себе завести на танці. І сама можу тримати себе за руку. І я можу сама себе любити краще, ніж ти. Я можу сама себе любити краще. Коханий, назвемо це так, бейбі. Я намалювала ногті, і от дивіться, як вони кажуть, cherry red, прям такий колір, тобто ярко-червоний вишневий колір, cherry red, вишневий колір, вишнево-червоний колір. Cherry red, match the roses that you lay. Такого ж кольору, які були рози, які ти мені залишив. No remorse, no regret, I forgive every word you say. Я пробачила тобі кожне слово, яке ти сказав. Ooh, I didn't wanna leave, baby. Я не хотіла тебе покидати. Я не хотіла з тобою битися. Ну, битися не в прямому смислі, а сперечатися з тобою. Я починала плакати, але потім я згадувала. Я сама можу собі купити квіти. Я сама можу написати собі своє ім'я на піску. Talk to myself for hours.
я сама можу спілкуватися з собою годинами. Говорити ті речі, які ти не розумієш, і я можу сама з собою розмовляти про ці речі. Я сама можу записати себе, ну, завести себе на танці. І я сама можу тримати себе за руку. І я сама можу себе любити краще, чим ти. Я себе можу любити. Я не хотіла уходити. Я не хотіла сперечатися з тобою. Файт, як битися, але це можна говорити як сперечатися. Тобто не битись, прям битись. Вона, бачите? Вона. Я не хотіла. I didn't want to. Вона. Так говорить. Ніколи не навчусь, мабуть. Починала плакати, але я згадувала. Я можу сама собі купити квіти. Сама можу собі написати своє ім'я на піску. Можу сама з собою спілкуватися годинами. Сама може себе завести на танці. Ну, повторюється тут все, бачите. Сама може себе тримати за руку. І я сама себе можу любити краще, ніж ти. На цьому все. Пісня виявилася досить легка. Треба буде наступний раз взяти щось складніше.